Всім вітання, друзі! Ми починаємо новий ранок вдома. Доброго ранку! Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. А наш маестро Руслан Шойкюров забезпечить музичний супровід. Обов'язково завітаємо на нашу кухню, де кулінарний експерт Чабо Бакош приготує смачні сніданки. Ну і на кухню до волонтера, який приготує ковбаски для ЗСУ. Розповімо про підтримку, яку надає Україні американський філантроп. Дізнаємося про те, навіщо військові відкрили бар у центрі столиці. А ще з'ясуємо, чи псують гаджети зір, що робила голівудська зірка в Молдові та що подивитися в кінотеатрах цього тижня. Усе це і багато всього іншого в нашому етері протягом найближчих 2,5 годин. Дякуємо нашим звитяжним захисникам та захисницям за те, що маємо можливість починати новий день. На календарі 12 жовтня. Цього дня 1960 року на Генеральній асамблеї ООН виступив радянський лідер Микита Хрущов. Виступив артистично, емоційно і яскраво. Незабутньо, одним словом. Філіппінський делегат розкритикував політику СРСР у Східній Європі. І тоді Хрущов зняв з ноги черевик і почав стукати ним по столу, обзиваючи при цьому опонента імперіалістським холуєм. Демарш Хрущова викликав шквал емоцій у залі. А голова засідання зламав молоток, намагаючись заспокоїти дипломатів і політиків. Про інші цікаві події 12 жовтня у нашій рубриці «День в історії». «12 жовтня 1810 року в німецькому Мюнхені вперше відбувся Октоберфест – найбільший в світі пивний фестиваль. Приводом для народного гуляння стало весілля майбутнього короля Баварії принца Людвіга I і принцеси Терези. Святкування тривало тиждень. Величезні пивні намети, костюмований парад, баварські національні костюми і особливий сорт пива – візитні картки Октоберфесту. До речі, право варити Октоберфестівське пиво для свята мають лише 6 заводів. За один раз офіціанти розносять зазвичай близько 10-12 літрових кухлів. Щорічно двотижневий фестиваль, який занесений до Книги рекордів Гіннеса як найбільше свято у світі, відвідує не менше 6 мільйонів людей з понад 60 країн світу. Письменнику, сценаристу, політику, дипломату, публіцисту Юрію Щербаку сьогодні 89 років. Він перший міністр охорони навколишнього природного середовища Незалежної України, а також перший посол України в Ізраїлі. Він написав більше 100 наукових робіт і 20 книг. Одну з них «Стратегічна роль України» видав Український науковий інститут Гарвардського університету. Сьогодні 55 років виповнюється голівудському актору Х'ю Джекману. Він народився в австралійському Сіднеї. Спершу працював клоуном, офіціантом, а також підробляв на заправці. Популярність до Джекмана прийшла, коли йому був 31 рік, після виходу на екрани фантастичного бойовика «Люди Ікс». У кіно автор з'явився в образі супергероя-мутанта Росомахи. Цю роль Джекман виконав вже 7 разів, віддавши їй 16 років і 228 днів свого життя. Згодом потрапив до Книги рекордів Гіннеса за найдовшу роль супергероя Марвел. Цьогоріч стало відомо, що Джекман повертається до культової ролі Росомахи. Зараз тривають зйомки фільму «Дедпул 3». Актор підтримав Україну у війні, яку почала Росія, і закликав інших також це зробити. А яким буде 12 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.